вона не піде, вона там стоїть. Доброго дня, гості та підписники. Вітаємо всіх вас на нашому каналі. Ми потихеньку готуємось до сезону, до весняно-польових робіт. І сьогодні до нас приїхала така ґрунтофреза до мого тракторця ДТЗ-шки. Ґрунтофреза ДТЗ моделі FN 1,5М, тобто робочою шириною захвата 1,5 метра. Сьогодні буде таке відео розпаковки, розкриємо. Подивимося, що з нею йшло, тут яка комплектація. Обов'язково зробимо ревізію редуктора. Масла тут, понятне діло, з заводу немає. Я думаю, його промити бензином, там, мабуть, знімемо бокові підшипники, доложимо туди смазки, все це діло вам покажемо. Соберемо її докупи, причепимо до трактора, прокрутимо, подивимося, як воно там буде він виглядати, наскільки він там перехвачує, ця фреза, наскільки перехвачує колію трактора. І так далі. Брав я її в інтернет-магазині Ромб. І обов'язково дочекайтеся кінця відео для вас всіх, для моїх підписників. В кінці відео буде подарунок від цього магазину. Так що, я думаю, буде цікаво. Поїхали. Так, значить, саме перше, що у нас в комплектації, це такі кронштейни. Це до третьої точки, до центрального гвинта. Так, оце у нас кронштейни ці, що на фрезу. Так, ви зрозуміли. Це третя точка на центральний гвинт, а це ці, що на речаги, до навіски. Ще такий ящичок. Давайте подивимося, що в ньому. Тут навіть, дивіться, написано перевірено 6.03.23 року. Тобто навіть так. Мішочок. Так, у мішечку тут болтики, пальці, ровера, шайби, ножі. Так, довжина в них, так, міряється 21 см. У цій фрезі виходить 9 пар ножів з лівої сторони і 9 пар ножів з правої сторони, тобто в сумі 36 штук. Зараз подивимося, скільки тут у нас в комплекті. Значить, 18 лівих і 18 правих. 36 – все правильно. Так, потім отакий центральний цей зуб, клик, чи там, як на нього кажуть, на редуктор. Кардан. Так, значить, довжина цього кардану від кінця до кінця 71 см. Значить, труба квадратна, квадрат. Така проста система. Хрестовини такі мощні, звісно, тут стоять. Але, дивіться, тут така фіксація на двох пальчиках. Пальчики на шпилінтах на таких. З одної сторони і також з другої. У мене є такий карданчик, дивіться. На шліцах з'єднання. Така сама, 71 см. Діло в тім, що його тут легше приєднувати до трактора, тому що тут стоять такі автоматичні ці пальчики підпружинені. Подивимося, як воно буде. Можливо, будемо цим користуватися. Стрімяночки. Це для кріплення кронштейнів. Тоді отакі два пальчики. Це для кріплення цього заднього фартуха. Отак сюди. Дві втулочки. Це також для центрального кронштейна. І пружинки. Пружинки – це на задній фартух. Задній фартух – це підпружинки. Це, виходить, верхня сторона, а знизу ця, що вже йде по ґрунту. Так, і сама фреза, вона вже з заводу тут, можна сказати, собрана. Нам залишаються тільки ножі і всі ці детальки дрібні. Сонечко пригрівається хорошо. Така обрештовка хороша, це дідові віддам. Він знає, що зробить. Так, трошки обрештовку зняв. Давайте, щоб зручніше було його складати. Причепимо зараз оці кронштейни, підвісимо її до трактора, начепимо, потім піднімемо. І вже, щоб було зручно, ножики понадіваємо і зробимо ревізію редуктора і бокових підшипників. Так, перекотили ми її на бетон із саньком. Давайте ближче покажу, що воно знизу. Значить, центральний редуктор, я думаю, звичайний такий як. Є вони там усилені, але в мене звичайний. На 6 шліців вал, там ще такий колпачок стоїть.
2 вали, ножів по 9 пар, 18-18. Є на валах по обидва боки такі пильнички. Ось один і ось другий. Тобто, щоб сюди не так набивалась земля. Кронштейни для ножів. Ну так, добре все проварено. Мені подобається. Вали до редуктора кріпляться, наскільки я знаю, на шліцах і плюс ще з'єднані, заштифтовані отаким пружинчатим штифтом. Ну і дивлюся, що кришечки всі посаджені на такий герметик. Так, ну що, в принципі, підчепили, все попідходило, ніде нічого я не вигинав, ніде нічого не підмощав. Одне, що тільки болти, отут треба ще докупити 8 шайб і на цьому кронштейні ще подобавляти тут шайби. Тобто з одної сторони там, де гайка шайба є, а з другої немає. Ну то таке, тому що самі отвори оці, вони більші, ніж болти. По кардану. Кардан заводський я прицепив, також нічого не обрізав. Дивіться, як тут. Ну, ще тут місця, тобто, хватає. Якщо, може, і багато буде, то можна його обрізати. Отак. І наварити такий самий квадрат. Але, я думаю, ще попробуємо і мій той, що шліцевий. На шліцах він ходить. Попробуємо його почепити. Сальник крепить. Так, ну що сказати, смазка тут є із заводу. Навіть послухайте, як сальничок співає. Ну і, мабуть, ми так з Миколайчем посовітувались, що ось сюди герметик я не буду наносити, тому що коли буду качати шприцом, ну, набивати смазку, то вона повинна ж кудись вилазити. Бо якщо не буде куди вилазити, то можуть видавити просто той сальничок, що там стоїть. Так, візьмемо, попробуємо шприц, цей що із трактором йшов. Система тут, бачите, яка по центру надавлюємо шарик і качаємо. І воно, в принципі, все герметично. Тут також пішло. Набиваємо підшипники смазочки, літол 24, рукою збираємо. Ось цій кришки є отакий болт, заливна горловина і він же сапун. Отак воно тут зроблено, збоку отвір. От і посередині. Так, ну а що тут? 2 конічні шестерні і там декілька таких прямозубих. Я так розумію, що можна регулювати зазор між цими конічними 2 шестернями. Переміщуюся відповідно один вал і отой другий вал. Мабуть, тут якісь прокладки, все відкручується, регулюється. О, а зараз дивіться, який там зазор.
трошки стружки є. Зараз трошки воно просохне. І зальємо туди ТАТ-17. ТАТ-17 у мене також не нове мастило. Це те, що я зливав з трактора, але воно відстояне. Трошки попрацюємо тоді на ньому. Пізніше тоді вже після обкатки купимо нове, зальємо хороше сюди масло. Тому що зуби тут такі не притерті ще, вони по-любому грубі, по-любому якась буде стружка, мастило по-любому треба буде міняти. Так, ну 2 рази ми промили, дивіться, що там робиться. Я думаю, це було не зайве. Читав там по отзивах десь літрів 5, одні кажуть 4, другі кажуть 5. Ну, я налью так, щоб оцей самий верхній вал був десь наполовину в маслі. Отак, я думаю, цього буде достатньо. Закриваємо кришечку і будемо чіпляти ножі. Так, будемо починати з редуктора. На редукторі тут рядом по 2 пари. І я туди поставлю ножики, щоб вони були отак поближче. І один, і другий. Щоб воно оцю борозну, яку воно буде робити отим кликом, щоб воно його хорошо закидало. Я думаю, так буде правильно. А ви там пишіть в коментарях, як потрібно буде, тому що в мене з такою фрезою, якби опиту немає. Була в мене японська фреза, ну там воно сплошний був вал. І ножі там якось хаотично, не було такої якоїсь спіралі. А тут 2 спіралі. Одна спіраль і друга спіраль. Тобто одні в одну сторону, другі в другу сторону. Упор робимо в одну сторону, в оцю, щоб опирався він. Тобто сюди буде ґрунт давити, і щоб у нього тут був упор. І так затягуємо. Так, ну, ми зараз все поставимо, поприкручуємо, а тоді покажемо, як воно в нас буде стояти. Так, значить, зібрали ми ножі. Ножі зібрали по спіралі. Тобто, ну, давайте спочатку так я розкажу. Коло редуктора, оці, що напроти, я їх зробив обидва до редуктора, щоб борозну оцю, що буде рить, клик, загортало, дивіться, ці 2 і напроти також 2. Можливо, це неправильно, будемо дивитися. Але остальне все тут у нас, дивіться, йде спіраль. Якщо правий ніж, то він ось йде правий, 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 правий і правий. І далі також пішли. Переходимо. Тут повинен також бути правий, напевно, я не знаю точно, ну попробуємо. Пішло обратно. Правий, правий, правий. Отак. І аж туди, аж до краю. І так само аналогічно з лівими ножами. Лівий, лівий, лівий. По спіральки і аж туди до краю. На рахунок оцих крайніх ножів, оці ось, дивіться, що вони в сторони. Я не знаю, чи це правильно, але так захват буде трошки більший. Потім сюди, можливо, якісь щітки встановимо, щоб воно то не розкидало, та й все. Середину? Да. Так, така система, 2 пружини. Спочатку фіксуємо нижнє. У верхній є 2 отвори регулювальні, тобто можна натягти, можна послабити. Ну, я думаю, у нас вона буде на верхньому поки що. Ну, тут це просто 2 пружини. Одна, оця більша, вона держить, якби розглажує землю за фрезою, а менша вже коли в транспортному положенні, щоб вона грала, як на амортизаторах. Подивимося, наскільки вона перекриває. Значить, зараз поміряємо задні колеса по наружі. У мене резина 11,2х24, це широка резина, і по наружі у нас виходить 147 см. А тепер давайте поміряємо фрезу. Фреза, сам корпус
1,60 м, а по ножах будемо рахувати по крайніх. По цих, що дві лапки в сторони. Так, у мене вийшло 1,49 м. Тобто, в принципі, перекриває колію. Багато хто ставить 1,40 м, але потім потрібно цю фрезу, я так розумію, що під одну сторону, під якусь чи під ту, на тягах відрегулювати, щоб вона зміщена була, щоб воно перекривало. І постійно ходити справа наліво там, або зліва направо, ну ви зрозуміли. А при такій фрезі, я думаю, що можна буде розвертатися і ходити як завгодно. Ну, звичайно, це практика все покаже. Друзі, ну, в принципі, що, все вийшло, склали, працює, крутиться. Я задоволений, але бачу, що тут є пару нюансів, які потрібно потім пізніше допрацювати. Якщо все буде добре, обов'язково покажемо, що ми по ній ще будемо доробляти. Ну, якщо у вас є аналогічні фрези, то, будь ласка, під цим відео в коментарях напишіть, що ви з ними робили, щоб вони працювали стабільно. Ну і для вас, для підписників нашого каналу, інтернет-магазин Ромб робить подарунок. А саме 5% знижки на все тракторне навісне обладнання бренду ДТЗ. А також 10% знижки на кормоподрібнювачі та подрібнювачі стебел бренду ДТЗ. Отримати знижки можна по промокодах, які будуть вказані в першому закріпленому коментарі або в описі під відео. Так що робіть замовлення в інтернет-магазині Ромб, вказуйте промокод, купуйте, працюйте і поспішайте, бо акція діє до 31 березня. На цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, будемо працювати. Побачимося.